Так, ну все, всім привіт! Я щойно купила квитки. Я не знаю, поки не буду казати, можливо, далі в влозі скажу, я не знаю, про що саме ще буде цей влог. Але я така схвильована, я така щаслива. Я лечу вже через 12 днів, тобто десь через 10 днів вже потрібно виїжджати. Вже хочеться так поділитись, ви просто не уявляєте, я така довольна. Я біжу на йогу. Біжу, запізнююсь, нікуди не встигаю, але я зніму влог. Я сьогодні в такому крутезному настрої, я не знаю. Покупка квитків – це найкраще, що не траплялось тут в Україні. Реально, я така просто схвильована, довольна, але і трішки, знаєте, страшно. Боженьке сонце, я не знаю, що це було з відео. Да. Біжу зараз на йогу з дуже гарним видом, з панорамним. Вам засніму, все покажу. Коротше, ми вже з Аліною позаймалися йога. Аліна, як тобі йога? Прекрасно, не моє. Вона каже, не моє. Ну я насправді теж вже багато разів шанс йозі давала, але поки теж не моє, мені тільки фай йога подобається. Ми просто реально там 15 хвилин позаймалися, потім медитували, я вирубилась, поспала. Але от гарний був. Потім нас був з Аліною забіг по аптекам. Це спроводження просто коли тобі за 25 ми обігали аптек шиї, мені там треба один препарат. Прийшли додому і будемо пити таблетки з Somersby. Вона каже, як пити таблетки з провізора. Купили Somersby, до речі, якийсь цікавий смак. Щось малинове. Будемо пробувати. І ще якось набрали, як ви називаєте? Така мапочка, знаєте, то в голові. Господі, вилетіло? Ні, як називається? Боже, сідер. О. Тому бажаю вам гарного вечора і нам гарного вечора. Так, сьогодні я прийшла колоти ботокс. Я взагалі раз в півроку десь колю лоб і міжбрівку, тому що в мене така досить активна міміка. Колю я в мами, це абсолютно безболісно. До речі, кому потрібно, то посіть, дам мамині контакти, вона колить в Києві. Ну і так, як я вже прийшла до них в клініку, і я знімаю їм контент для сторінки, я веду їм повністю сторінку, підключу в інстаграмі, то я заодно ще її познімала, їхню роботу трішки, ну коротше, трішки для інстаграму. Ну все, всім привіт. У мене вже останні дні в Україні, вже через 2 дні я їду. Я невдало постриглась, мені не подобається. Як ви знаєте, ви помітили, у мене набагато коротші, за хвилину постригли тут чолка, яка висить. Не профілювали кінці, загалом, коротше, я настригла такого що собі так жахливо не подобаюсь, і не знаю, що робити, чи йти перестригатись і що. Думаю, можливо, схожу. Тільки що сходила по магазинам, купила білизну, бо рік назад ходила, не купила там базову білизну. Думаю, та в Канаді ж буде, а в Канаді немає нічого місію, тому на заміточку. Зараз йду додому, прогулююсь по Києву. Думаю про те, що мене чекає далі. Я буду все розповідати, все ділитись, побачите, куди я їду. І взагалі ще далі. Бо чесно, дуже хвилююся, а сама до кінця ще все не розумію. Але поки, коротше, прогулююсь, насолоджусь додому. Завтра їду робити олівки справку. Я не знімала, але вже намагалася її зробити один раз. У мене не вийшло, тому що я поїхала за 5 днів, так як мені сказали, що справка ніби дійсно 10 днів. Вилось там 2 якісь довідки, одна дійсно 10 днів, інша 3. Коротше, чесно, собачка летить з України дуже зараз проблематично, тому що потрібна купа документів. Я зніму окремо, напевно, відео про це. Якщо цікаво, то пишіть, щоб я розуміла, чи знімати, чи ні. Бо я так довго розбиралася в цих довідках, і так як в нас закрите небо, я їду автобусом, їду аж до Франкфурта. То в мене вже якісь там довідки згорають, і потрібно сертифікат здоров'я знову на літак переробляти. Коротше, якось так. Да. Зараз, коли йду додому, реально так собі не подобаю зараз, не можна за мене навіть камеру дивитися. Боток, до речі, вколола, коло встає. Він чи стане? Бросив, пустяться. Да.
Мені би все нормально. Так, все зрозуміло, що я з вами не поділилась ще однією новиною. Ми з Дімою працювали декілька місяців над одним проєктом. Ми ні з ким цим не ділились, ніхто про це не знає. Але так як влоги виходять пізніше, а в інстаграмі все виходить в мене в моменті, тому хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, то там вже знають. Це український стартап. Додаток для вивчення англійської мови. Я обов'язково під цим відео в інфобоксі лишу посилання. Переходьте, скачайте, він безкоштовний. І спробуйте прокачати чи вивчити англійську. Ні для кого не секрет, що зараз без англійської просто нікуди. Багато хто емігрував в інші країни, багато хто подорожує, багато хто там лишився в Україні. Але навіть в Україні на законному рівні хочуть вести англійську мову, як, зараз може трошки неправильно скажу, не як основну міжнародну мову. Може, я не знаю, як правильно сказати, зараз натоплюю, мене захейтять. А як основну мову для міжнародного спілкування, якось так. Ну, загалом, що на багатьох там посадах урядових потрібно буде обов'язково знати англійську. Тому не прогавте можливості вивчити англійську безкоштовно з таким крутим додатком, тому що там дуже класна система вивчення англійської. Заходьте і самі переконайтеся. Ласкаво просимо до Lingua Hub – абсолютно нового інструменту для вивчення мови. Наш додаток надає унікальний підхід до вивчення слів і дозволяє почати подорож у світ мов із задоволенням. Під час запуску програми ви знайдете вже зібрані розділи, щоб допомогти вам розпочати. Виберіть, наприклад, розділ «Тварини». І на вас чекають кілька словників, підготовлених нашими фахівцями. Ви можете підписатися на словник або додати цікаві для вас слова до свого сендбокс для подальшої роботи з ними. Ви також можете створити новий журнал і додавати до нього слова. У нас також є візуальне вивчення слів з асоціативними картинками, а ви можете почути вимову слова. Для тренування сприйняття слів ми розробили 4 види тестів, кожен з яких є новим рівнем складності. У першому тесті вам доведеться знайти переклад заданого слова з 4 варіантів. Потім ви пройдете тест на розуміння значення слова. Щоб запам'ятати правильне написання слова та уникнути помилок у майбутньому, третій тест надасть вам практику у введенні слова. І нарешті останній тест – перевірка вашого розуміння слова та можливості правильного застосування його в реченні. Вам будуть запропоновані 5 слів та 5 речень, і ви повинні правильно підібрати відповідне слово за змістом. А якщо ви хочете вивчити слова разом з учителем, просто повідомте ваш ID вчителю, і він зможе поділитися словником на вашу тематику вивчення. Lingua Hub – ваш новий супутник у вивченні мов, де можливості безмежні. Так, ну що, це вже мій останній день в Києві. Я перестриглась, і нарешті мені подобається те, що в мене на голові. Зараз ми їдемо в стоматологію. Сьогодні в нас же буде фотозйомка з фотографом для крутого контенту. Ну і далі поїдемо десь посидіти. Заклад сьогодні обирав мій брат. Тут така досить цікава подача. Ну, для останнього вечора в Києві те, що потрібно. Погляньте, які вафельки. Загалом нам сподобалось, все було дуже смачно. І в кінці мама забула телефон в кафе. Вони по логотипу стоматології знайшли номер, перезвонили, і ми повернули телефон, за що їм велике дякую. Мама каже, що це все ретроградний Меркурій. Так, все, я помчала складати речі і зустрінемось в наступному влозі.